Перехід з теплої пори року у холодну засушує рослинність і провокує нові пожежі. В цей час, як і завжди, потрібно оберігати природу від катастроф. Про це вкотре нагадують рятувальники області. Вчора на території Дніпропетровської області виникло вже 72 пожежі на загальній площі всього 83 гектари. Найпоширенішою причиною пожеж є трав'яні підпали, найчастіше спричинені самими людьми. Вони спалюють сміття на присадибних ділянках, а діти підпалюють суху траву біля доріг і на пустирях. Все це призводить до серйозної пожежі і під загрозою може опинитися чиєсь життя та житло. Через те, що процес горіння трави не керований, неможливо передбачити область ураження наперед. Вогонь швидко поширюється, особливо у вітряні дні. І під час горіння сухостою, сміття та інших відходів в атмосферу виділяється величезна кількість небезпечних речовин, що отруює навколишнє середовище. Від своєрідних пожеж страждають не тільки люди і будинки, але й наші чотирилапі друзі. Під час ліквідації пожежі вогнеборці виявили їжака, який ховався від полум'я у старій автомобільній покришці. Рятувальники дістали бідолашного, напоїли водою та відпустили неподалік місця займання. Якщо ви помітили пожежу, що розгорається, спробуйте загасити її підручними засобами – гілками дерев, піском чи водою. Якщо ж не вдається впоратись самотужки, терміново телефонуйте до служби порятунку за номером 101. Також рятувальники попереджають про пожежну небезпеку через те, що з 23 вересня по 25 буде дуже мінлива погода, вірогідність загорання посилюється. Дякую.